Ми говоримо про ринок електромобілів. Темпи його зростання в нашій країні одні з найвищих у Європі. Це означає, що наші громадяни хочуть їздити на електромобілях. А що робить бізнес та влада для того, щоб задовольнити це бажання наших громадян? Я хочу наголосити, що в 2015 році ми зняли імпортне мито, це дозволило здешевити на 10%, тобто на 1,5-2 тисячі для такого доступного сегменту електроавтівки. Сьогодні ми кажемо про зняття імпортного ПДВ і акцизу. Це дозволить здешевити електромобілі ще принаймні на 4-5 тисяч доларів. Причому це якраз в доступному сегменті. Зараз створять умови, знімуть ПДВ, таке інше, люди почнуть купувати електромобілі. А де їм заряджатися? Як швидко з'явиться ця мережа електростанцій? Понятно, що сеть текуща, яка є, вона не готова, і тут необхідно, по суті, дубляж той сети, електросети, електроснабжаючих компаній, які в Україні є. Тому що мощність, яку потребляє один автомобіль при мінімальній зарядки, это порядка 3 кВт. Если это... Это півтора чайника, да? Ну, это два чайника, да. Это два больших чайника, которые необходимо греть, по сути, сутки напролет. И если весь дом будет одновременно включать на ночь заправку электромобиля, ну, это приведет просто к перегоранию неспособности заряжать эти все электромобили, которые есть. А як швидко, на ваш погляд, можна зробити таку мережу, щоб, наприклад, я міг доїхати електромобілем з Києва до Одеси, там, з Києва до Львова, до Харкова? Зараз кілька українських холдингів якраз розглядають варіанти построєння електрозаправок по тим направленням, які ви сказали. Це Київ-Одеса, Київ-Львов, Київ-Харків. З мережами більш-менш все зрозуміло, хоча ми сподіваємося, що ці плани будуть не просто планами, вони реалізуються. А скажіть, будь ласка, що робиться для того, щоб електромобілі все ж таки були більш доступні? ПДВ ми зрозуміли. У деяких країнах Європи існують такі програми, які здешевлюють електромобіль для кінцевого споживача майже на 10 тисяч євро. А чи можуть у нас бути такі програми? Сьогодні якраз в тому числі в Верховній Раді відбувається подібна дискусія, яка має бути модель підтримки індустрії електротранспорту. І є люди, які кажуть, давайте зробимо як в Європі, щоб були дотації з бюджету тим, хто купує електрокари, та, а потім вони будуть через субвенції компенсувати з державного бюджету. Я особисто не підтримую такий підхід, бо я вважаю, що, по-перше, він задорогий для країни, по-друге, він занадто складний в адмініструванні. Ми не можемо сьогодні собі дозволити такий підхід, який має місце, наприклад, в розвинутих європейських країнах.